Близько першої години дня 9 серпня у Запорізькому обласному перинатальному центрі народилося троє дівчат. Тепер у цій родині семеро дітей. Їхня мама, жителька села Свято-Троїцьке Запорізької області Галина Цисар, нині перебуває у палаті інтенсивної терапії. Імена новонародженим донечкам ще не підібрали. Дівчатам імена дають діти. Дівчатам імена дають діти. На даний момент старші. Трохи суперечок, конфліктів. Почуваються нормально. У діток були. Малятка – крихітки. Ставали на облік, було 12 тижнів. Були у шоці. Це було 2 квітня. Я запитала, ви розігруєте? Адже ж не 1 квітня. Довго не могла повірити. Раді. Взагалі так несподівано. Тато хотів сина. Але я відчувала, було відчуття, що все одно буде дівчинка. З чоловіком Олександром Галина Цисар разом вже 9 років. Нині подружжя придбало новий будинок та планує туди переїхати з родиною. Купили дім. Купили будинок, тепер треба доробити ремонт. Це все на його плечах, все важко, але він старається. Діти допомагають. Будемо планувати, що ми заїдемо вже у новий будинок разом із дівчатками. Дівчатки маленькі, родили. Дівчатка маленькі, народилися порочасно. Кілограм 100 грамів, кілограм 400 грамів та кілограм 800 грамів. Дівчата знаходяться у нас на респіраторній підтримці в силу своєї недоношеності та незрілості. Надалі будуть переведені на другий етап виходжування недоношених дітей, де знаходитимуться з мамою і готуватимуться до виписки. У неї передчасно на 32-му тижні почалася пологова діяльність і вона вчора до нас поступила і була прооперована шляхом операції кесарського розтину. А 5 серпня близько 10 години ранку у цьому медичному закладі народилося троє хлопців. Нині вони перебувають у палаті з мамою Тетяною Олійник. Найменший Михайло, він менш активний, весь час спить, вочевидь набирається сил. Другий – Кирюша, він більш такий, любить всіх розбудити, всім завадити. Третій – Данило, у нас найкрупніший за вагою. Саме так матуся характеризує своїх немовлят. Назвали їх Кирило, Данило та Михайло. Старша дочка у нас. Вибрала імена. Імена обирала старша донька, але з останнім – Михайлом. Ми сумнівалися. Потім бабуся подивилася в інтернеті, що в цей день – день Янгола Михаїла. І тоді вже сумнівів не було. Я потрапила до перинатального центру 3-го числа, у понеділок. В середу, 5-го, у мене народилися дітки. Нас лише сьогодні перевели у загальну палату сумісного перебування. Поки лікарі дивитимуться, спостерігатимуть за дітками, як вони набиратимуть вагу. У мене є ще вдома дві доньки – 10 та 15. Років. У роду близнюки – двійня. Трійня – це рідкісне явище. Тому і ми на це не очікували. Дізналися, коли було 12 тижнів. Була і радість, і страх. Усе разом. Усі спочатку злякалися, що буде трійня. Це буде важко. Родились три мальчика. Народилися три хлопчики, три богатирі. Вони у нас знаходилися 5 днів у відділенні. 10 серпня ми лише перевели їх на другий етап виходжування. Там вони воз'єдналися з мамою та бабусею. Бабуся допомагає мамі виходжувати хлопців. Там вони будуть набирати вагу, їх дообстежать. Мама з бабусею навчатимуться якимось простим маніпуляціям догляду за дітьми. Дітки набирають вагу і готуються до виписки. Ми планували її трошки більшому терміну полого розродити. Але під час моніторингу внутріутробного стану ще не народжених хлопчиків ми констатували, що в одного із них є зміни, точніше порушення маткового плацентарного кровоплині. Тому, щоб не усугубляти ситуацію, щоб діти народились більш-менш в задовільному стані, було прийнято консиліумом рішення в плановому порядку її пологорозродити, а саме шляхом операції кесарський розтин. Нагадаємо, перша трійня дівчаток цього літа народилася у Запоріжжі 19 червня. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.